вами знову Руда біологія. І сьогодні ми з вами знаходимося у зимовому саду. Погляньте, скільки яблук залишилося після осені на оцьому дереві. Звісно, всі вони згнили і замерзли. І здавалось би, ну кому вони тепер потрібні? Але ж подивіться на них. Цікаво, хто ж це їх так погриз? Можливо, це дятли? Ні, звісно. Можливо, це білки? Та ви що зовсім? Можливо, це... Та досить вже гадати, я відкрию вам секрет. Тому що тут попрацювали дрозди, горобинники або чихотні, які прилетіли до нас у зимові сади для того, щоб харчуватися плодами, які залишилися, і вижити. Сідайте собі на дереві. Зараз ми до нього підберемося. Бачите? А горобинниками їх звуть не дарма, тому що їхня улюблена їжа – це ягоди горобини. Хоча, звісно, горобини на всіх просто не вистачить, тому вони полюбляють їсти і ягоди вишні, і ягоди винограду, вони полюбляють яблука їсти. Справа в тому, що це мігруючі птахи, не перелітні, не плутайте. Перелітні обов'язково будуть переміщуватися десь в теплі краї, тому що їм взагалі нічого буде взимку їсти. А от мігруючі птахи, вони перелітають з місця на місце з метою пошуку їжі. І ось чихотні для степової зони – це дуже незвичні птахи, тому що вони в нас взагалі-то не живуть. Але так як зима в цьому році сувора, то їм доводиться мігрувати і шукати собі їжу. А знаєте, як можна впізнати дрозда? За його жовтеньким дзьобиком. Але прибіє сонечко, почнеться весна. Дрозди-горобинники полетять. Цікавими зимуючими птахами у моєму садку є синички. Справа в тому, що це величезні хитруни. Вони влітку дуже полюбляють смакувати комашками, букашками, черв'ячками, хробачками. А взимку всього цього немає. І вони переходять на рослинну їжу, збирають різноманітні насінинки, харчуються різноманітними плодами і таким чином виживають і прилітати їм нікуди не треба. Щойно в саду я зустріла шуліку, уявляєте? Що ж він тут робив? Невже теж прилетів за яблуками та ягодами? О, ні-ні-ні, звісно, він полював за синичками та горобцями. Він же хижак. Друзі, спостерігайте за природою, навіть взимку. Тут величезна кількість всього цікавого. А з вами була Рута Біологія. Пока!